Аудіокниги українською від студії «Калідор». Біл Пронзіні. Мементо морі. Яких тільки знарядь вбивства мені не довелося бачити більше, ніж за 20 років служби у поліції. Всього й не перерахуєш, але страшнішої та дивовижнішої штуковини, аніж та, якою прикінчили Філіпа Ешера, я ще не зустрічав. Це був людський череп. Ми з Едом Крейном виявили його, вірніш те, що від нього залишилося, поруч із трупом. Після одного або кількох ударів він тріс, як яйце. Втім, і тих ударів виявилося цілком достатньо, аби череп тріс і у самого Ешера. А судячи із розміру вм'ятини у нього на скроні, приклали його добряче. Запаливши цигарку, я повільно повернувся на підборах, оглядаючи кабінет. Простору кімнату, три стіни якої займали від підлоги до стелі величезні стелажі. Два з них були набиті переконливого вигляду томами у потертих шкіряних палітурках, тож особливого інтересу для мене вони не являли. Зате третій стелаж був цілковито відведений під виставку зразків примітивного мистецтва народів Мексики та Центральної Америки. Були тут посуд, глиняні та дерев'яні статуєтки, зброя. Біля стелажа розташовано масивний письмовий стіл, закиданий всілякою довідковою літературою, який явно належав Ешеру. Ну а навпроти нього – другий стіл, набагато скромніший. На ньому не було нічого, окрім друкарської машинки та диктофона. Що й казати, за інших обставин я б залюбки подивився на всі ці ацтецькі штучки-дрючки. Проте у ту мить у мене навіть думка така не майнула. Все ж таки труп із розбитою головою плюс перемащений у крові череп – видовище доволі гнітюче. «Сам би не побачив, ні за що б у таке не повірив», – похмуро пробурчав Крейн. «Я погодився. Я теж». Вийшовши із кабінету, ми опинилися у вітальні, яка більш нагадувала філію Музею народів Центральної Америки. Один патрульний чергував біля дверей, чекаючи прибуття медексперта та коронера. Другий, помахуючи кийком, повільно ходив вздовж довгого дивана у дальньому кінці кімнати. А на дивані, неприродно випроставшись та склавши руки на колінах, сидів Дуглас Фелконер. Худорлявий чоловік років 40, у сірих штанах та темно-синій сорочці із вузьким, майже позбавленим підборіддя обличчям. Його волосся було рідкісного пісочного кольору. Він дивився просто перед собою, часто кліпаючи короткозорими очима за товстими лінзами окулярів, і виглядав абсолютно нешкідливим. Проте це саме він півгодини тому зателефонував у відділок і зізнався у вбивстві Філіпа Ешера. Сумніватися у правдивості його слів не доводилося, оскільки бік його правої долоні та рукав сорочки були рясно забризкані бурими плямами засхлої крові. Про нього нам було відомо тільки те, що він працював особистим секретарем у покійного, якому й належав цей будинок. Шикарна віла в іспанському стилі у одному із найпрестижніших районів міста. За його словами, вбивство було скоєне у припадку сліпої люті. Тільки от ми не були готові до того, що знаряддям вбивства слугуватиме настільки, м'яко кажучи, незвичайний предмет. Фелконер продовжував витріщатися у простір, і коли ми із Крейном зупинилися по обидва боки від нього,
Мені здалося, що він не усвідомлює того, що відбувається. Але щойно я над ним схилився, він здригнувся і повернувся до мене. Втім, його очі лишалися порожніми, позбавленими будь-якого виразу. «Отже, містере Фалконер, – почав я, – права ми вам зачитали. Якщо маєте бажання, можемо покликати адвоката. Чи не хочете розповісти, як усе сталося?» Я вже все сказав. Голос у нього тихий і навіть нерішучий. Ешера вбив я. Спочатку у мене промайнула думка підлаштувати так, ніби це справа рук випадкового грабіжника. Але потім я зрозумів, з цього все одно нічого не вийде. Брехати я так і не навчився, хоча практики у мене було достатньо. А окрім того, я... Після цього мені байдуже, що зі мною буде. Я втомився, детективе. Ви просто не повірите, наскільки я втомився. «Навіщо ви це зробили?» – запитав Крейн. Фалконер почав повільно розгойдувати головою, тільки зовсім не на знак того, що він відмовляється відповідати. Видно було, що він намагається опанувати себе. А оскільки ми знали, що рано чи пізно він викладе все, квапити його не було сенсу. Проте мені не терпілося з'ясувати бодай одну річ. «Чому ви обрали для цього череп? До речі, де ви його взяли?» Він заплющив очі, але негайно розплющив їх. «Взяв на стелажі позад письмового столу Ешера. Коли я вдарив його, він саме сидів за столом». «Тобто він тримав людський череп у всіх на очах у своєму кабінеті?» Крейн недовірливо похитав головою. «Якого біса?» «Ну, у нього було вельми специфічне почуття гумору. Йому подобалася реакція відвідувачів. Це по-перше. А по-друге, Ешер стверджував, що він грає для нього роль «Мементо морі». «Перепрошую?» «Це латиною», – пояснив Фалконер. «Пам'ятай про смерть. Нагадування про те, що всі ми смертні і обов'язково коли-небудь помремо». «Доволі похмуро. Вам так не здається?» Філіп Ешер був дуже холоднокровною людиною і нічого не боявся. Навіть смерті. У якомусь сенсі вона була його життям, адже він присвятив себе вивченню зниклих цивілізацій. Ми з Крейном перезирнулися. «А чи можна детальніше?» – попросив я. Він був антропологом нової формації, тобто зумів заробити на своїх відкриттях. Після того, як він опублікував декілька вкрай успішних монографій про культуру народів Центральної Америки до колумбівської епохи, на нього посипалися запрошення від різних університетів виступити із лекціями. А це дуже добрі гроші. «Ви працювали у нього секретарем на повній ставці?» «Так. Я допомагав у дослідженнях, супроводжував в експедиції на Юкатан та в інші райони Мексики. Редагував його нотатки, друкував рукописи і вів ділове листування». «Як давно?» 8 років. «Ви мешкаєте тут?» «Так. Я маю кімнату у південному крилі маєтку». «Хто-небудь іще живе тут?» «Ні. Дружина Ешера пішла від нього декілька років тому. А інших близьких родичів у нього немає». «Ви планували вбивство свого шефа заздалегідь?» – втрутився Крейн. «До сьогодні я взагалі не збирався його вбивати. Сподіваюся, я відповів на ваше питання». «Отже, у вас відбулася сварка?» «Ні, жодної сварки не було». «Тоді що ж штовхнуло вас на вбивство?» – здивувався я.
Фалконер знову захитав головою, але вчасно схаменувся і, відкинувшись на спинку дивана, гірко посміхнувся. «Откровення. Так, саме так. Одне із откровень Ешера». «Продовжуйте, будь ласка». Він важко зітхнув. «Вчора я отримав листа від одного із провідних антропологів країни, із яким Ешер мене свого часу й познайомив. Він пропонував мені стати його особистим секретарем, обіцяючи солідну надбавку до платні. Я ретельно все обміркував і сьогодні вранці прийшов до висновку, що відмовлятися від такої удачі було б нерозумно. Але коли я повідомив про своє рішення Ешеру, він навідріз відмовився прийняти мою відставку. І сказав, що у цьому разі він більше не може бути впевненим у тому, що я мовчатиму. А потім він почав мені погрожувати, що коли я не залишуся, він зробить низку певних кроків». «Чекайте-но», – насупився я. «Щодо чого ви мали мовчати?» «Щодо того, що сталося 6 років тому». «А що такого сталося 6 років тому?» Декілька секунд Фалконер нерухомо сидів, а потім ковтнув слину і пробурмотів. «Ідеться про смерть його дружини і її коханця на літній віллі на озері Понтрейн». «Але всього декілька хвилин тому ви сказали, що дружина пішла від нього?» – обурено вигукнув Крейн. «Хіба? Так, напевно. Я збрехав. Але за останні 6 років я повторював цю брехню настільки часто, що тепер, напевно, це вирвалося машинально. Насправді ж Мілдред та її коханець померли на озері Понтрейн». «Так-так. Ану ж бо, розкажіть, яким чином це сталося?» «Вони отруїлися газом. Справа була у вересні. Того ранку Ешер несподівано вирішив поїхати на віллу. Книга, над якою він тоді працював, як то кажуть, не йшла, і він подумав, що зміна обстановки допоможе йому надихнутися. Він виїхав туди о 8, а я на годину пізніше, оскільки у мене були іще деякі справи. І я, коли приїхав, знайшов Ешера в товаристві 2 трупів. Вони лежали у ліжку голими. Мілдред, яка, як передбачалося, мала бути в гостях у сусідньому штаті, і невідомий чоловік. Ешер сказав, що знайшов їх у такому вигляді. За його словами, у кімнаті було не продихнути від газу, і її довелося провітрювати. Трагічний нещасний випадок, який стався через несправність газового обігрівача». «І ви у це повірили?» – глузливо примружив очі я. «Так, тим більше, що я був в шоці. Я б ніколи не подумав, що Мілдред, що вона здатна на зраду. Вона була молодою, вродливою, але при цьому дуже скромною і витонченою». «Ну а Ешер? Як він поводився?» «Вкрай стримано. Але коли я запропонував зателефонувати місцевій владі, він навіть слухати мене не став. Мовляв, не вистачало тільки, аби його репутація і наукова кар'єра пішли коту під хвіст через якийсь репортаж у мерзенній газетці. Тоді я запитав його, а що ж нам робити? У відповідь на це він абсолютно спокійним тоном сказав, що нам необхідно позбутися трупів самим і закопати їх десь неподалік від озера. А потім він, мовляв, вигадає історію, яка пояснить зникнення Мілдред. Наприклад, що вона пішла від нього, тому що вони не зійшлися характерами. Пішла і повернулася до свого рідного Бостона». «І ви погодилися?» «А що мені ще лишалося?» – знизав плечима Фалконер. «Я не можу похизуватися твердим характером. Та й до того ж, тоді я довіряв Ешеру. Так, я погодився йому допомогти.
ми перевезли трупи на берег озера, якнайдалі від вілли, і скинули їх в ущелину та засипали камінням. «Отже, ви берегли цю таємницю цілих 6 років», – підсумував Крейн. «Але сьогодні вранці сталося щось таке, що ви вирішили його вбити». «Так». «Кроки, про які говорив Ешер, це була загроза фізичної розправи?» Фелконер стомлено кивнув. «Він пообіцяв, що не випустить мене звідси живим». «Доволі незвична заява, якщо врахувати, що ви 6 років мовчали як риба». «Абсолютно точно. Я саме так йому і сказав». «А він?» «Він відкрив мені усю правду», – дещо забарившись, відповів Фелконер. «Я з розумінням кивнув. Ви хочете сказати, що його дружина та її коханець загинули зовсім не внаслідок нещасного випадку, так?» «Так. Він застав їх у ліжку дуже навіть живими і активними. І розлютився. Ще пак такий удар по його самолюбству. Наскільки непростимий гріх із погляду Філіпа Ешера заслуговував найжорстокішої кари, причому негайної. Він бив їх кулаками до втрати свідомості. Якби я оглянув трупи уважніше, я б, напевне, помітив синці. Але у моєму тодішньому стані, словом, він задушив кожного із них подушкою. Але заховати трупи до мого приїзду не встиг, і йому довелося терміново вигадати цю історію із несправним газовим обігрівачем. Якби я у неї не повірив і не погодився допомогти здійснити його план, то, за його власним зізнанням, він би розправився і зі мною». «Тобто саме це і було тим одкровенням, про яке ви говорили на початку?» – запитав обережно я. «Коли ви дізналися, що останні 6 років не тільки працювали на вбивцю, але й допомогли йому замести сліди злочину, до того ж він почав погрожувати смертю і вам самому, ви втратили контроль, схопили череп і вдарили його у скроню. Я маю рацію?» «Не зовсім», – повільно промовив Фелконер. «Звичайно ж, його зізнання мене шокувало, як і те, що я сам брав участь у цій брудній справі. Після цього я відчув до нього таку люту ненависть, що мені хотілося заподіяти йому біль. Взагалі-то я не схильний до насильства, я швидше боягуз, і якби не його друге, головне одкровення, напевне, все би обійшлося, але...» «Чорт забирай, Фелконер!» Не стримавшись, вигукнув Крейн. «Що це було іще за одне одкровення? Чому ви його все ж таки вбили?» «Тому що рік потому він зробив дещо іще. Я не знаю, для чого він мені про це розповів, але ж він божевільний. Спробуй вгадай, якими мотивами він керується. Хіба ні?» «Схоже, схоже», – погодився Крейн. «Друге одкровення. Розумієте, свій мементо морі Ешер роздобув зовсім не в Мексиці, як я думав раніше. Він викопав череп із ущелини біля озера Понтрейн. Тому, зважившись вбити його, я скористався зброєю, яка ідеально підходила для цієї мети. Цікаво, якби ви вчинили, детективи, якби дізналися, що 6 років працювали у кабінеті, де кожного божого дня зі стелажа на вас дивиться череп тієї єдиної у світі жінки, яку ви таємно та безнадійно кохали?» Біл Пронзіні, «Мементо морі», читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах.
української має бути більше. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на коридорі!